Директор ЦРУ Вільям Бернс таємно прилітав в Україну для того, щоб поговорити про контрнаступ та можливий тиск на Росію. Наскільки нам підходять ті сценарії, які він привозив? Ну от давайте обговоримо і проаналізуємо. Також паралельно в Європу прилетів так званий ядерний літак-нюхач, який буде заміряти рівень ядерного, який буде заміряти рівень радіації в повітрі. Ну і теж з'явилася деяка інформація щодо можливих певних перемовин в одній північній столиці. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми зараз з вами все це швидко і якісно проаналізуємо. Вільям Бернс прилетів в Україну в червні і, власне, ознайомився з планом нашого контрнаступу і сказав, що їм буде достатньо важко прийняти новий пакет фінансової допомоги. І, мовляв, треба буде дивитися, щоб до осені підійти впритул до Криму, взяти його під вогневий контроль і цим тиском почати тиснути на Росію, щоб вона прийняла всі гарантії безпеки, які Захід може дати Україні. Ось такий план привіз Бернс. Але тут теж треба розуміти, що це план Бернса, а є план України. Якщо ми впритул підійшли до Криму, ну давайте чесно, чому ми тоді не будемо заходити? Росія нам постійно погрожує ракетними обстрілами, підривами дамб, ядерними атаками, а ми зупинилися і будемо на них тиснути, мовляв, ми зайдемо. Якщо вже ми можемо заходити, треба заходити і звільняти всю нашу територію, всіх наших громадян. Пан Бернс говорить, що, мовляв, фінансової підтримки може не вистачити, їх Конгрес і Сенат можуть не проголосувати додаткові гроші. Ну давайте чесно, восени минулого року були аналогічні розмови, але взимку проголосували на 45 мільярдів доларів, тобто серйозні гроші дали нам на півроку, ми їх швиденько витратили, зрозуміло що, але тим не менше вони тоді теж не збиралися голосувати і казали, що таких грошей немає. Більше того, коли не вистачало грошей, виявилося, що там ще є ще й помилка на 6 мільярдів, і ці гроші все рівно підуть в Україну. Тобто кожен раз, коли ці гроші потрібно, вони їх знаходять. Тому тут теж не треба надзвичайно сильно сприймати слова, що, мовляв, підтримка може завершитись чи вичерпатись. Але в будь-якому випадку це надзвичайно високопоставлений і поважний чиновник Сполучених Штатів, який, напевно, знає чи не найбільше із нині живучих людей в світі про ситуацію, яка відбувається, в тому числі про нашу війну. Тому його візит надзвичайно важливий для нас. Але ніхто не казав, що успіх може бути більший, ніж той, який він пропонує. Як мінімум, всі ми на нього надіємося, як мінімум, всі ми до нього йдемо, і якраз таки всі ми в нього інвестуємо свій час, життя, здоров'я, гроші і ресурси. От, тому в будь-якому випадку немає гарантії, що ми зупинимося на перешийку і не війдемо в Крим. Для прикладу, дуже часто говорять, що новий потенційний російський президент, який буде після Путіна, а якраз місце Путіна похитнулося після історії з Пригожиним, буде готовий віддати Крим і прийняти умови Заходу тільки для того, щоб з нього зняли санкції. Ось така історія нам дещо підходить більше, ніж просто стояти перед українським Кримом і туди не заходити. Ну, власне, пішли дуже багато чуток, що, мовляв, Захід хоче організувати зустріч України і Росії в Данії, в Копенгагені. Власне, перед цим була одна таємна зустріч, де пан Саліван збирав представників глобального півдня та представників Офісу Президента, які приїхали туди обговорити, власне, ситуацію з Росією, яким чином можна їй нав'язати український мирний план. Ці країни, зрозуміло, що багато в чому підтримують країну. Там були і Китай, і Бразилія, і Індія і Південна Африка, по великому рахунку весь БРІКС, окрім Росії. З ними діалог ведеться важко, але тим не менше їх треба втягувати в цей діалог. Так от, мої інсайдери говорять, що паралельно із цим наступною зустрічю будуть намагатися зробити зустріч Росії та України на рівні політичних радників. Це щось схоже, що було свого часу в Мінську, в Парижі чи в будь-якому іншому місці. Україна поки що всі ці пропозиції відкидає. Ми не бачимо гарних пропозицій щодо звільнення всіх територій України і всіх людей. Тому поки що ці речі відбуваються. Але на дипломатичному рівні така історія відбувається. Теж важливо знати, тому що не завжди це показують по телевізору, не завжди про це може писати преса. Але політики явно це обговорять на своїх закритих зустрічах. Паралельно з цим я вам теж говорив, що прилетів літак
перекинули Сполучені Штати дуже рідкісний літак, який моніторить радіоактивне зараження повітря. Називається він «Фенікс». І, власне, цей «Фенікс» прилетів сюди моніторити. Зеленський проводить ставку на атомні станції. Польща, я вам вранці сьогодні писав, просить Заходу поділитися з нею ядерною зброєю. Лукашенко погрожує ядерною зброєю. Ну, скажімо так, в нашу війну, дійсно, в нашу буденність частково починає входити поступово ядерна зброя, ядерний загрози, і це якраз десь стає частиною нашої ядерної реальності. Це не катастрофічно приліт цього літака. Одні говорять, що він прибув на кордон з Україною, інші говорять, що просто в Європу. Для прикладу, цей літак стабільно стоїть в Південній Кореї, постійно заміряючи повітря, тому що Північна Корея постійно проводить випробування своїх своєї зброї ядерної, ракет, і якраз він заміряє, чи не вдарили вони десь по території Південної Кореї, чи не пішов вітер на Південну Корею. Тому для нас теж для безпеки. Ну і знову ж таки, це не є там якесь фінальне попередження, що, мовляв, завтра удар. Ми готові в будь-якому випадку кожного дня з вами, але це дуже важливо з інформаційної точки зору, навіть якщо Путін вирішить завдати удару, для прикладу, я вам говорив, в Запоріжжі по місцю зберігання ядерних відходів, то повітря буде насичено радіацією в будь-якому випадку, і ось цей літак одразу дасть знати на весь світ, що Росія завдала такий удар, для того, щоб одразу включати всі механізми покарання цієї потворної держави і, власне, її антилюдських злочинів і злочинів проти людяності. Ось це дуже важливий момент, що якраз уже ось ці барометри радіаційні будуть знаходитися поряд з територією України і будуть заміряти і давати всю інформацію. Ну і паралельно ще одна історія, давайте, щоб завершити наш з вами сьогоднішній вечір, це призначення в АРМУ, в агентство управління активами заарештованими, панянки, яка свого часу брала участь з Деркачем та Дубінським в поливанні сина Байдена та самого Байдена під час виборчої кампанії. Пані Дума очолює зараз з порушеннями, заходить на свою посаду, тому що один з членів комісії по відбору написав самовідвід, але тим не менше уряд про це проголосував. В її руках будуть мільярди доларів в управлінні, і в багатьох західних наших партнерів виникає дуже такий великий сумнів, мовляв, а як ви так ставите людину, яка брала участь в інформаційних кампаніях проти Байдена, ви ставите людину з сумнівною корупційною репутацією, управляти активами, які зрозуміло, що в корупційний спосіб будуть виводитися, або прибутки з них будуть виводитись, а паралельно ви просто в Заходу російські активи, там допомогу фінансову, матеріальну. Ну і зрозуміло, що в багатьох з них виникає дуже великий сумнів щодо, власне, цієї пані Думи і щодо, власне, багатьох незроблених антикорупційних кроків, які мали б бути реалізовані в Україні. І якраз антикорупційна норма зараз теж дуже сильно піднімається нашими західними партнерами, які кажуть, що все ж таки, якщо ми хочемо розпочати переговори про вступ ЄС, а це вже була гарантована історія, зараз з'являється маленьке але, і це але називається корупція. Ось дуже важливо розуміти нашим політичним керівникам, що не можна загравати з корупцією на будь-якому з рівнів, чи на рівні якоїсь пані Думи, керівника АРМИ, чи на рівні більш високому, тому що це все заважає країні вступати в ЄС, вступати в НАТО і отримати реальну велику перемогу. Бо потім скажуть, слухайте, вони ж корупційні, а для чого нам їх з собою забирати? Ще потім вкрадуть штаб-квартиру НАТО в Брюсселі чи щось інше. Тому в даному випадку треба деяким чиновникам надавати по рукам і запустити антикорупційні механізми для того, щоб країна дійсно швидко рухалась, доки хлопці захищають її на полі бою, щоб політично в Києві дійсно робились ті потрібні реформи і країна заходила в ту євроінтеграційну зону, в якій нам, власне, і місце. Друзі, в даному випадку в мене все. Поставте лайк і дзвіночок до цього відео, підпишіться на канал, ну і, власне,
Напишіть відповідь на два запитання. Що ви скажете про план пана Бернса? Це інформаційний вкид, чи дійсно він якраз таки приїжджав з такою інформацією, давав її. От, і друге питання по пані Думі, чи дійсно наше військово, ну не військово-політичне, в даному випадку просто політичне керівництво, от, помилочка, власне піде на реальну боротьбу з корупцією і на її фінальне, тотальне знищення. Чи от і далі будуть з'являтися такі пані думи, які будуть нам заважати євроінтеграцію. Напишіть в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. Безпечного вам вечора і до зустрічі.